В голос Київ, голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ Ф. І знову вітанечко, усім дякую, що залишається разом із нами. 10.33 у Києві. Ми продовжуємо інформаційно мовити для вас, шановні пані та панове. Білобров, Олег Борисов у цій студії. Дінара Габібулаєва, депутатка Київради, фракція ЄС. Тут так само як казав Олександруськ, батя в здані. Тут Дінара в здані мама в здані. Добро раночку, добрий ра так. Ну що ж, ми взагалі, от вчора, коли домовлялися з Дінарою за інтерв'ю. Ми звісно, Хочу. забули, що ми живемо в Україні і кожного дня, щось і, змінюється. і да і у нас змінюються новини просто щогодини. Ми зокрема хотіли говорити про створення київської міської молодіжної ради oh, да. там медичне забезпечення столичних лікарень. Я пропоную це відтягнути за 5 хвилин до кінця ефіру. А зараз все ж таки приділити раду, значить, за 5 хвилин Ну, тому шуновим є є справи важливіше на насправді трошки трошки важливіші. Я б сказав, значить, в розпорядженні української правди видання. З'явив з'явився текст підозри Петру Олексій Ні, України. ну Вчора Олександр Турчинов першим повідомив що щодо підозру да. Порошенку. Далі стало далі. ДБР вже підтвердило, що Порошенку таки її вручили, і вона є. Ну і от зараз Українська Правда публікує текст цієї підозри. Підозри у державній зраді. Ну і звісно, що ми будемо обговорювати просто зараз. Це вже дещо чули вчора, і на телеканалах, і від Ірини Геращенко. Ну і звісно, хочемо почути mm -hmm. пані Дінару і вас. По-перше, давайте з європейської солідарності бачили всі заяву, позиція з чим пов'язують і так далі. і так далі. Тому що ми одних експертів заслуховували, називають це палкою двох кінців. Моя улюблена фраза це сьогоднішнього твоя, дня серйозно. твоя року, А інші сказали. кажуть, що це реально якийсь тиск на опозицію. Ваша думка, будь ласка. Ну, По-перше, підозру не вручили, вона підписана, вона підписана не навіть Генеральним прокурором України, яка е, раптово е, виїхала у відрядження е, у відпустку. От е, це так само є фактором того, що ну, не кожен хоче підписуватись під цим юридичним трешом, і про це свідчив і. Попередник пані Ірини Венедіктової Рабошапка, Руслан да, тобто. Це історія про те, що є речі, які точно не корелюються з юриспруденцією. Вчора я дійсно, як тільки з'явився текст, я тримала в руках його. Я прочитала. І Ви читали підозру? Я побачив 21-шу сторінку підозри, де да або де... в даті помилилися, або в президентові. Я так і не зрозумів. Я зачитаю. У мене вона до речі відкрита. Да. 21-ша сторінка підозри так. 3 листопада 2021 року президентом України Порошенко. Порошенком Петром Олексійовичем скликано засідання Ради національної небезпеки і оборони. Щоправда, потім йде вже виправлення. Що і потім, 4 листопада, 14-го року, засідання РНБО. Коротше, помилка є. Фактично, помилка і ну, підписана. А, а ви взагалі читали підозру? Хтось читав підозру? Мене да. не вистачило. Я... ти читав, да, бо я... мене не вистачило на всю. Я я просто не терплю ці всі я вчора читала Давайте коротко. Да, я вчора читала підозру, і єдина, що можу сказати, оскільки я в минулому юрист, я не практикуючий юрист, але все ж таки маю освіту. і Трохи працювала юристом. А знаєте, коли в підозрі. П'ятому президенту України да, тобто на той момент це людина, яка правда оберігала нашу країну від агресії. Да, пишуть про а, такі речі, як невизначені особи, невизначений час, невизначене місце для юриста. Це просто знаєте, це голова кипить, тому що таке не може бути. Да, тобто, це підозра у державній, начебто, зраді. Ви маєте конкретно показати факти, дати, час, свідчення, аргументи. Цього нема. На жаль, у підозрі просто знаєте, взяли і людей, коней, і факти все сплутали і, от показала, от підозра підписана незрозуміло ким. Ну, Виконуючи обов'язком, звісно, пані Ірина. Але мені здається, що коли ти читаєш такі речі, то страшно стає, тому що окей, зараз проти Порошенка, а потім проти кого будуть шити справу. Це най, найгірше, що може бути у державі, яка прагне бути країною Європейського союзу. А мені здається, що коли у підозрах є факти фейковості, ну навіть мінімально те, що Видно, що вона писалась на колінах, тому що ну, дати не спадають, там багато е, фактів протирічить між собою, є оці невизначені історії. Е, то, ну, знаєте, у навіть у звичайної людини, не прихильника Порошенка, ну, має з'явитися якісь сумніви щодо адекватності цієї підозри. Це перша позиція. Да, якщо е, просто прочитати підозру. А з іншої сторони, ще хотіла сказати, як е, формат да, подачі цієї підозри е, був. Е, те, що відбувається стеження за депутатом, до речі, київської міської ради і за Петром Порошенко. І за тими, хто працює з Петром Порошенко, це відомий факт. Тобто, це є фіксація цього, да і ми робили заяви до цього, ми про це говорили. І навіть на останній сесії керівник нашої фракції він зробив заяву і попросив, аби все ж таки якось реагувала поліція на ці намагання незаконно на стежити. Тому що ви розумієте, для того щоб стежити, треба мати якусь підставу. Але за Віктором Кононенко відбувалося стеження і прилади. Стеження були знайдені машині під, під машиною. тобто е, те, що е, банкова і ДБР знали про те, що у Петра Олексійовича будуть офіційні е, візити за кордон, це було відомо, е, але вони зробили з цього шоу того, що вони, начебто, намагаються вручити підозри. Він втікає, і тому подібне. Він, або що він втік за кордон. Цей день я реально стежила за всіма телеграм-каналами і засобами масової інформації. Ну і так добряче хайп підняло, що він втік. Да, а в той момент, коли ми показуємо, ну а це його друзі. був голос. Поїхали, що то там твою мать це його був голос чи ні? Я просто може водій Слушайте, якийсь водійки, я по перше не була там. Я не знаю. Це його голос на його голос. Але ну, по перше, всі ми люди. Але історія не в тому. Історія в форматах. Мене чесно кажучи, бентежить чому російською. От чому російською я Та ж так ну, боляче я не можу свідчити про те, це його голос не його голос. Там це він не він. Ну, да. Що він сказав? Пані Дінаро, Активно? поточнення. Я, я не адвокат поточнення. От ми зокрема щойно проговорили, що юридично, ну і ми з вами побачили зараз одну. Помилку, чи то в президентові, чи то в даті, даті Тоже, В даті ну писали ну, про 14 рік по факту третя одинадцяте, чотирнадцятого року і третє одинадцяте ну але наступний все наступний день таки, да. потужний юридичний документ, який має вичитуватися дуже да, ретельно дуже максимально, ретельно. враховуючи на те, що і ви особисто, і в європейській солідарності загалом знайшли дуже багато юридичних неточностей. Yeah. Чому Петро Олексійович не взяв у слідчих, точніше, не взяв як це юридично правильно сказати? Йому хотіли вручити, Не отримав документ. Не отримав так. документ. Чому от, Ну, ми всі бачили те ну, де Він по... поспішається сідав машину. По перше, процедурна багато чого порушено. Да, тобто, як про наприклад, про те, про виклик до суду має бути за три дні повідомлено. Зараз я вам там детально не розпишу, але були процедурні порушення, і це на брифінгі адвокатів Порошенка, було чітко зазначені всі пункти того. Чому і як так сталося? Да? Це по-перше. По-друге, я просто глядачі прошу аналізувати інформацію. Я не закликаю до прихильності той, той чи іншої персони, але я закликаю до просто елементарного аналізу. Да? Як це відбувається, який формат подачі, як підкуповуються телеграм-канали і деякі. Канали національного рівня і пишуть ну абсолютно перекручену інформацію, і мені шкода, що в державі, де має бути право верховенство право, намагаються зробити фейкову історію. І однією з причин, напевно, є те, що останні три. Чотири соціологічних дослідження показують, що європейська солідарність є лідером серед не просто опозиційних сил, а серед усіх політичних сил. І звісно, це може дуже сильно дратувати нашого теперішнього президента. І звісно, це відбувається так в тоталітарних державах, коли ти бачиш, що в тебе конкурент росте. Ти шукаєш, якби його прибити, приглушити. І звісно, така фейкова справа є. Класним, напевно, інструментом для банкової для зеленського дозвольте поточнення щодо рейтингів. Ми сьогодні зранку просто це так само обговорювали. І ми знайшли ось що соціологічна група. Рейтинг вона публікує те, що зеленського рейтинг зріс на 2%. Європейська солідарність на другому місці, на першому слуги, там здається різниця в відсотків 10%. Натомість КМІС пише зворотнє, що навпаки, європейська солідарність серед депутатів на першому місці слуги здається, друге чи третє. Е, і центр разумкова. Я рейтинг за С... я вже там не пам'ятаю. Разумкова ви... рейтинг і КМІС ні, і у всіх різняться ні, і соціальне різні не різняться. Дивіться в соціологічних історіях головне дуже тенденція, Да? тобто ми можемо зараз не попасти там в десяту цифр, але тенденція останніх трьох. А соціологічних досліджень така, що європейська солідарність лідирує. Це був КМІС, це був центр розково і це вчора Соціс, тобто три. Рейтинг дуже часто славився різними історіями про те, до кого він більш дотичний, недотичний, просто тенденція... у нас до речі, про кміс таке. Пам'ятаєш, хто говорив? Я не пам'ятаю. Я не буду говорити це, але три соціологічні останні дослідження показували, що партія Європейська Солідарність сліду. А хто Пальчевського робив рейтинг? Я не пам'ятаю це. Хто хто на врочи п'ятдесят Це точно до речі, був не соціс і не КМІС, тому. Ой, було це дуже смішно. Так, да. І, і, і коли це є, все ж таки, ну якщо ви заперечуєте, то я не знаю, у вас напевно є особлива любов до європейської солідарності, але ні, я не є... заперечую. Я але суто є... дивлюсь але... по рейтингам. так само багато видань пишуть про те, що і є цифри про те, що це все таки. Лідерська позиція, мало того, окей, якщо ви не хочете зараз там вдаватися в суперцифри з саме європейської середності, є дуже така вагома цифра більше 65, зараз 67 вже відсотків тих, хто не хоче, аби президент Зеленський став ще раз президентом. Це достатньо серйозний виклик для президента. Так само дуже висока цифра людей, які і в рейтингу, і в комісії, і в Розумкова, і у Соціса, які вважають, що ми рухаємось не в правильному напрямку, да і недовіра до президента зростає все от ж таки відкриває вас. Зросла показати? довіра до президента, коли була справа Медведчука, яка справа Медведчука? Ну, справа Медведчука минулорічна. Не минулорічна, а от до навесні. до президента. Ну до Зеленського, Те, Ні, що... довіри до Зеленського в мене немає. Немає а справа Медведчука, як ви до неї ставитесь? Яка справа Медведчука? Ну, справа Багатий про державну справ... зраду Медведчука. Я слухайте, я вважаю, все, що стосується України, захисту українських інтересів, це добре, і це має відбуватися завдяки розслідуванням правоохоронних органів. Ну, тобто, Президент... добре, що добре, що Медведчук зараз під домашнім арештом. Да, але його не арештували і не було жодних санкцій. Його посадили. Додому в ага. той час, коли військові а, сиділи за гратами. Ну, типу які військові, ну багато військових, які ага. е, яких якраз садив Зеленський, в тому числі і Марченко, в тому числі і е, останні е, всі події. Ну давайте зараз не про це тема, але історія в тому, що різні підходи Медведчук медвечук сидить собі на вілі. А військові за гратами. це факт. Е, Останнє поточнення щодо рейтингів. Я відкрив ось социс. Ви мали рацію, що опитування показало, що за європейську солідарність готові проголосувати 12,3% респондентів, а слуги 12,1%, ну тобто друге місце. Натомість, ось новина 12 годин тому опубліковано. Це вже рейтинг. На второму місці розмітилась Європейська солідарність на третьому, на третьому Батьківщини, Батьківщини. І Четверте ОПЗЖ. Перший услуг. От я ні, я, я не проти. Я 12 мені... годин тому. Ви от давайте. От просто е, 20, 20 грудня, 13.10. Аналітичне мислення. Кніс центр розумкова СОЦІС публікує про те, що європейсько срадо з перше місце. І ми... після цих трьох з'являється новина якраз е, під час мене питання і цих історій ш... про те, що ні, європейська Солідарна перша, друге місце. Мене Але питання тут тому, не до партії самі. радше. Мене питання тут д, ну і ну, кому, кому, історії, кому довіряти серед вас. цих соціологічних груп. Ну от у мене це питання. І чи є сенс довіряти Доручше, на 100%? Рейтинг, коли ми йшли в Київську міську раду, нам показував взагалі третє місце. Ми стали першими. О, Як бачите, шо? але Пальчевський все одно вас Він на другому місці. Чуть-чуть і кличка без розумієш? Рейтинг якраз писав про Пальчевського. А рейтинг нам давав третє місце у Києві. Ми були після удару і У Нас дві хвилини залишається. Давайте про молодіжну раду. Блін, реально нам 20 хвилин вистачає. А знаєте, чому тому, що ви не довіряєте мої слова? Ви намагаєтесь перевірити це, але. Я дуже, я... дуже ну, це... ретельно я... аналізую інформацію. Да, да, да. <свят> Моя інформація надати джерела. Джерела інформації є 4 чи 3? скільки ми нарахувалися. Єсь молодіжна рада, що на зачінути ради. Така така дискусія 4. <свят> пішла 4. про рейтинг. Так, <свят> да, дійсно. Останні три були підтримкою Європейської солідарності. Більшість, рейтин... більшість, більшість рейтинг більшість соціологічних рейтингів говорить да. за те, що ЄС на першому місці. Тобто заперечувати це. Та я не заперечую. Я не в європейській солідарності. Да, да, мені головне, щоб кава смачна була <ріст> і все. А мені головне, щоб держава зберіглася за щоб мир у всій країні да. е, і вакциновані обов'язково. Дінаро, абсолютно. от дві хвилини лишається. ми, ми ну, просто зобов'язані сказати про створення молодіжної ради. Я розумію, що це три ну... тези. По перше да, е, це унікальний проект. Він відліч відрізняється дуже серйозно від усіх проектів молодіжних рад по всій країні. Е, я особисто дуже ретельно відпрацьовувала цей проект рішення. Що там змінилось? По перше, дуже ретельно відпрацьовані критерії для громадських організацій. Вони стали жорсткішими, тобто ми просимо громадської організації подавати проекти, які вони реалізували за допомогою фінансування там з міст. Міського бюджету, або, наприклад, фонди міжнародні, да, або якісь інституції, аби показати, що громадська організація дійсно має довіру, да, якщо вона отримала там або зафандрейзала гроші на свої проекти і реалізовує проекти. Ми дивимося на те, наскільки громадська організація дійсно активна, тобто ми прибираємо цей елемент кишенкових організацій. Ми дивимося на строк діяльності цієї організації. Ми дивимося на її медійну активність, Сті проектну активність і о, спроможність цієї організації залучати кошти це дуже фактор, який допоможе нам відсіяти всі е, якісь е, організації, які хочуть прийти туди завдяки ну просто так. Та типу, чи так? можна говорити про те, що це можливо майбутні депутати? Можливо Рісно. ну насправді це одна із місій, того щоб навчити цих людей, які прийдуть в молодіжну раду, співпрацювати з депутатами з департаментами, писати проєкти рішення, виступати в залі засідань. Це основна історія, і ми не хотіли просто створити консультативний орган. І тому найбільша дискусія у нас зіз і війна була зі слугами про те, що ми сказали, що треба включати молодіжні е, політичні громадські організації одну е, від фракції а багато хто вважав що це є маніпуляціями колеги ми на жаль маємо закінчити передавати слово каналу каналів і звісно що передавати рекламу тому що це обов'язково реклама це двигун прогресу е, перед тим Нагадаємо, Дінара Габібулаєва, депутатка Київради, фракція Європейська Солідарність була гостею цієї години нашій студії. Повтор дивіться на Ютуб каналі Київ.ФМ В ефірі телеканалу Київ. І звісно, звісно, слухайте все в ефірі Київ. 98.ФМ Приймаємо ваші повідомлення на наш студійний вайбер 098 009 вісім І все зачитуємо абсолютно, що ви нам надсилаєте. Далі невеличка реклама в ефірі телеканалу Київ передаємо слово Юрі Сьомочу та Жені Золотоверхі. Ми ж продовжимо і Катя Краснікова. Переймай інформаційну естафету вже від нас у наступній годині. Дякую всім і всім, па-па.